Всім привіт, мене звати Ростік Густич, і да, я вернувся в Ютуб. Респект. Шукав локацію, щоб зазняти вам відос, і вирішив знімати отута. Бачите, бо тут є світло. Так як не маю я грошей на світло, щоб знімати відоси, то виживаємо як можемо. Я ангел, бачите, такий, мене крила як ангела. Хочу вам повідомити про те, що незабаром відкривається мій інший канал під назвою Сова ТВ. Це зовсім інший контент, ніж моїм каналом Ростік Густич, каналом Сова ТВ. На каналі Сова ТВ будуть різні рубрики, будуть ведучі, все буде цікаво та повчально. А на моєму каналі просто будуть відоси про мою життя. Мені потрібно людей, які будуть працювати разом зі мною. Мені потрібно ведучих, операторів і монтажників. Кого зацікавила ця пропозиція, пишіть мені приватні повідомлення. Моя силочка буде під цим відео. І ще дещо. Ау, блядь! І ще дещо. Якщо ви молоді та креативні, прагнете самовдосконалення і хочете працювати на Сова ТВ, тоді Сова ТВ дає вам таку можливість. Надсилайте свої проекти та творчі ідеї мені в повідомлення. Моя силочка буде під цим відео. Тихо, бля, яке рево. Що? Яке рево. А що маєш рево? То. Всі ссылки на канал і на почту будуть під цим відосом. Так що підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, розповідаємо друзям і... Мазафака рол. Йоу, мазафака рол. Респект.